Будь ласка, все, що ми вас найбільше ударна сила спереду. Ну то ми будемо. Все велике починається з малого і з вашою активною участю. Обережно, щоб весла одразу не впали, ті, що вперед ідуть. Учасники, вдягайте жилети! Буде дискваліфікація! Якщо я витягну. Буду вже фінішувати. Умовна лінія! Кажи прямо, із берегами! Прямо, кажи прямо, нехай йдуть! Прямо йдіть, прямо! А ми тільки розвинялися, зараз другий. Фініш! Кажу два. Ой, да! Ні. Учасники не чує підтримки. Підтримує останніх команд. Правильно. Джентльмени мають стояти на берегу. Thank you.